Привіт усім! Я таки їду на мийку. Дуже сподіваюся, дуже, що нічого зараз не вимкнуть світло, нічого не трапиться і нарешті я помию цю машину, бо це просто. Ну, навіть після дощику, сьогодні прийшов дощик, от, виглядає моя машина прям таки не дуже-не дуже. Ой-ой-ой. Так, але ж я вже дзвонила хлопцям, кажу, я їду, кажуть, їдьте. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Боже, сонце, я не бачу в камеру, чи мене видно, чи не видно. Тому вийду з машини, покажу вам, як вона виглядає зараз. Ну, а потім, звісно, покажу, як вона буде виглядати після мийки. А ще в мене сідає батарея. Дома не було світла. Зарядити телефон я не могла. А павер теж розряджений. Ну, в общем, у мене все як завжди. Зараз приїду додому. Я це до того кажу, що в мене розряджене, що може встигну я зняти, як виглядає моя машинка. Чи не встигну, навіть не знаю. Сподіваюсь, що встигну. Ой, всі тут повертають, я спішу. Якось Віка знімала прямий ефір, і в неї сідала отак, як в мене зараз, писали, низький рівень зарядки. І вона після цього ще півгодини знімала. То я сподіваюся, що в мене все буде норм. Встигну. Так, що там? Ой. Стою, не дивлюся. Їду. А тут мені можна їхати. Таке сонце, що нічого не видно. Ну, приблизно отак виглядає в мене машина. Але це вже 50% змито дощі. Прикольно? Сподіваюсь, її відбиють. Тільки подивіться на цю маніпулятора, на оцього. Півгодини, мабуть, ходила за мною з отою тряпочкою в зубах. Ходила за мною, намагалася виміняти на щось. А я за неї забула. І все, пішла там щось роблю, приходжу, вона з тряпочкою заснула. Носила ту тряпочку. Ні, нема, ніхто, не, Таня не ведеться, ні на що не міняє. Та вона її лапкою придушила і заснула. Так, іди, Таня, на тренування, Катюнечка буде спати. Ох і Кеті. Ой, та тяжко. Тяжко, лапки дергаються. Що таке? Не буду міняти, ні, спи. Бігла і прибігла забирати свою красунечку. Дивіться. Ну що, завтра можна вдягати босоніжки на спинці. Так, класно помили. Дякую, Боже. Яка вона була і яка стала. Ти моя гарнюня. Як я тебе люблю. Боже, як я бігла. Сказали до півсьомої забрати, бо вони закриваються. Ой, вискочила на остановку, нічого не їде. Думаю, то я зараз навпростець отак пробіжусь. Господі, що ж я тут, спортсменка. Боже, через всі двори бігла. Нарешті вибігла. Дивлюся, їде маршрутка, думаю, боже, дві зупинки, ще бігти. Та, звісно ж, я проїду. В общем, бігом. Ну, я встигла. Вони закриваються, хлопці. Ну, що, отаке задоволення, щоб вимили все кругом, і багажничку, і все. Дуже чистесенько всередині. Ну, хлопці, звісно, молодці, вичистили, але ж 420 гривень.
Неледачі миють самі, виїжджають на берег, беруть відерце. Тряпочки, щіточки і миють. Ні, я не можу себе заставити. Ні, коли ми виїжджаємо на природу, десь туди подалі, на берег, де можна під'їхати, і там, поки шашлички, поки те все, то я можу набрати відрами водичку і вимити машинку. Але ж це буває дуже рідко. Бо виїжджаємо ми сюди до нас на берег, на митниці, і машиною не під'їжджаємо, ну, близько до води, а там стаємо, потім через мостик, ну, в общем, з відрами туди не під'їжджаєш. Так що за задоволення потрібно платити. Що ми робимо? Все, ура, Боже, яка я щаслива, нарешті, бо що на мені вже було соромно біля дому її ставити. Це ж просто всі виходять і: а що це з машиною? Кажу, тополю той, бачили? Що то з машиною? Що то з зубами? Що то з машиною? В общем, все нормально. Все, їду додому. Готувати вечерю. А що там її годувати? Я розморозила два окорочка, навіть не окорочка, а дві четверті. Зараз поставлю, зварю. А, ні, ще треба через базарчик проїхати і купити огірочки, помідорчиків, зелені, бо я все з'їла. То що на базар? Так, 7 годин, базарчик працює. Працює, все є, черешенька є, все є. Але ж мені треба зелень, за черешенькою я поїду на той базар. Доброго ранку, отак ми сьогодні гуляємо. Ремі вже збирається додому. Вони сьогодні, а воно Кеті гавкає, бо Віка її кидає. В нас сьогодні на прогулянки Вікуся на прогулянки. Віка пішла позасмагати. Да, вибралася, дзвонить мені, каже, я йду на пляж. Кажу, да. Ей, тут Кеті їсть. Давай, доганяй, Ремі, доганяй, бігом. Всі порозбігалися, да, Катюня, порозбігалися, тобі... Скучно самі? Чи ти з іграшкою? Тобі не скучно. Вона от періодично отак відпочиває. Ляже і гризе. І ця іграшка тим класна, що вона прокусується, але не відкусується. Там якась така резина, ну я не знаю. То собакам кажуть, що таке корисно, як зубочистка. Знаєте, зуб пролазить в ці... Я потім покажу, воно як гармошка. Да, то так і називається зубочистка для собак. У мене є ще одна дома, там взагалі така класна, з дірочками, з такими ніби пупиришками, голочками, я не знаю, як сказати. Але вона її отак не гризе. Може, якби на дворі, може, вона б гризла, а вдома ні, не гризе. А оце отак ми... Інколи всі порозходяться, вона отак ляже і кайфушечки. Ну, їй подобається. Бачите, що з хвостом? Гриземо, а хвост то окремо. То окремо, хвіст у собаки радісний. Це треба таке, радісний хвіст. Ну і добре. Пішли, Катюня, пішли, ще погуляємо, підемо. А що то це така слухняна собака? Думаєте, чого така слухняна? Я їй морозиво купила. Тому вона бігла додому, підскакувала бігом, морозиво в стаканчику, да? Зараз будемо, я собі вже каву глісе зробила з морозивом. А то буде Кеті морозиво. От така в мене кава. Кеті, в стаканчику, да, морозиво в стаканчику. Зараз будемо їсти, да. А що це за їжа така? Обід? Всі ж знають, що Тетяна Володимирівна не обідає.
Це я обідаю. Хто ж це тут обідає? Це Вікуся. Прийшла Вікуся своїми котлетками, каже, бігом жарь, тому що дуже голодна, дуже голодна. Ну все, смачного. Доброго ранку, у нас усі в зборі. Отам, я кажу, Бусіна гора. Отам Буся, бачите? Буся копає там. Да, Кеті копає тут. Фунтик вже пішов. І Ремі на дачі. Докладаємо всю обстановку, да? Тут у нас йоги займаються. Так, водичка тепла. Я тільки що вилізла з води. Дуже класнюча погода, дуже. От, ми вже накупалися, нагулялися. Зараз ця красавиця качалася. Зараз покажу, як вона з розгону в воду скакає. Просто вона не може нормально зайти в воду. Їй треба пузом ляпнутися отак. Ну, незручно в одній руці держати, другій знімати. Да. Зараз буде ниряти. Отак. Незручно, так. Да. Зараз ще спробую з другого ракурсу. Так, дубль два. Дивимось. Ні, все одно не так. Вона впригає от отсюда зверху, а потім отак, як сказати, розтягнув лапи задні, передні, пузом ляп, а потім пливе. Ой, хрю, хрю, хрю. Так, пора вже йти додому, 10 година. Вже накупались, наплавались, Катюня, додому. А то батон, бачите? То батон. Пливе до Кеті, вона навіть в воді зараз на його погамкає. Батон зараз получиш. Зараз получиш. Все, все, все. Ні-ні-ні, Кеті буде ругати. То моя іграшка, все, ніхто не підходить. Іду-ка, собака, прогнали тебе, да? Прогнали тебе. І нічого там не плаває, да? Так хотіла іграшку. А вона не дала, да? Прогнала. От вредина, вредина, да. Ось так от. Та дай погратися собаці, дай. Кеті, ну не вреднічай. Ай, а він плавучий такий, це взагалі. Плаває просто сам. Там компанія, ну його хазяєва, гуляють, купаються, а він просто в Дніпро пригає і сам собі плаває. Отак. Отак. Сам собі, да, сам собі режисер. Боже, ми сьогодні виберемось додому, Катя, чи ні? Виберемось. Буся теж додому збирається. Бачу, вже спускається згори. Всі додому. А от там ще далі, далі. Гуляє, ну дивіться. Ой, як його, господі, забула. Біглік. Так, коли Віки живе, забула, як звати. На поводочку, постійно на поводочку. Ну. Ну що це за гуляння? Собаці на поводочку. Вони пішли, я згадала, Боня його звати. Боня. Боня додому теж пішов. А Кеті не хоче додому. Сьогодні класно. Трошечки вітереться, не така спека. Гуляти дуже класно. Мої речі. Моя тінь. Опа. Усім привіт. Так. І знову здрасте. Так, день третій після того, як я помила машину. І, о чудо, дощ не пішов. Пухом не занесло.
Піщаної бурі не було. Машина чиста. Це просто чудо. Зазвичай, як я мою машину, обов'язково. Або дощ піде, або ще щось. Мене навіть птички не обкакали. От так буває. Так, я була на пошті. Забрала здоровенну коробку з мохом. Вологим, єлі доперла. Бо тяжкий. Юлечка мені вислала мох, так що хто там що замовляє для своїх равликів, все є і навіть равлики. До речі, мене там дівчата питали в коментах, навіщо мені стільки равликів, що я з ними роблю, я їх не їм. В мене інтернет-магазин, все для равликів і равлики. От, і равлики ми відправляємо тільки коли тепло. Взимку їх ніхто не відправляє, бо вони мерзнуть. А ще мені там дівчина писала, навіщо вам ті равлики? В нас в селі, ну коротше, тих равликів там з головою. Ні, то не такі равлики. Це білі, величезні, величезні. Я ж показувала у себе на відео. Там, що в селі, оті равлики, то виноградні, називаються, здається мені, виноградні равлики. Але ж, може, і ні. Так, в общем, все я позабирала, все я зробила, водички набрала. Зараз їду до Саші, до подруги, до своєї. Чого їду? Везу, по-перше, Віка в неї брала вишиванку. Треба віддати. От, потім, отож я рекламувала вам, я показувала вам, який я купила мус для обличчя, ну, замість тоналки. І як він мені сподобався, і дуже класно, там і все таке. І тут ми їдемо. Там їдемо з Машою, з Вікою в Буковель. І Віка дивиться, ой, Маша дивиться на Віку, каже, що це в тебе на носі? Ну, коротше, якихось там води в пори, то й позабивався. В общем, Маша забракувала, взагалі погане. Але ж, ну, по-перше, не погане, тому що Віка просто вранці, вона спішила. Що вона там зробила? Як вона наносить? На пальчики, пальчиками тик-тик-тик-тик-тик. А треба вологу, на вологу шкіру. Потім вологою губкою, або тим, ну, так, такі, знаєте, м'якенькі ті, всякі штучки, там, що і під очі, і під те саме. Або ж кісточкою такою, знаєте, плотненькою. Боже, я не знаю, я себе зовсім не бачу, не знаю, чи ви мене бачите, чи ні, але головне, що чуєте. От, і... В общем, коротше, Маша забракувала, і я хочу сказати знову, що не всім підходить те, що, припустимо, підходить мені, або те, що підходить там Віки, вона мені, щось вона там для волосся якийсь гель, наче він там об'єм повинен робити. Ні, в мене воно не працює, я спробувала, ну, це саме, ніяк. Краски для волосся, ну, в общем, все треба підбирати дуже індивідуально. Але спробувати можна. Чого я розповідаю? Я зараз їду до Саші і везу їй свій оцей мус, щоб вона спочатку спробувала його. Розумієте? Спробувала, як він ляже на її обличчя. Вона каже, в мене теж пори. А пори можуть забиватися і його може бути видно. Ну, в общем-то, коротше, треба спробувати спочатку, а потім купляти. Мені ідеально підійшов. От у мене зараз на обличчі оцей мус. По-перше, взагалі його не відчуваєш. Взагалі, я от наче легкою пудрою. Ну, в общем, мені дуже подобається. Але ж, бачите, не всім і не завжди. Так, що я тут їду? В общем, зараз я приїду до Сашки. Покажу вам її. Вона ж теж приїхала з захід України.
От вона була в сходниці, загоріла. До речі, ви бачите, яка я засмагла? Мені здається, що повинно бути видно. Я ж де засмагаю? Я зранку гуляю з Кеті. І отож, ну, звісно ж, я ж гуляю, як я гуляю? В купальнику. Тому, як там Маша не протестує проти мого загару, але ж засмаги. Але ж ні, мені подобається засмагати, я засмагаю. Мені подобається моя шкіра, як вона темна. Так що, Машуня, якщо дивишся, вибачай. Вона каже, так не можна. Так, я не бачила людей, щоб так загорали, як ти. Ні, я зараз зовсім трошки. Отакий легесенький, легесенький, така засмага. Ганна поки що, але ж до кінця літа це буде нігрітосік. Так, все, я приїхала. Зараз до Сашки. Я вже у Сашки. Так, ще їй баночки привезла, мама щось буде закатувати. І каву ми замовили знову, нашу улюблену каву. Вона дуже подорожала, але все одно вона дуже класна. От. І поки ми з оцією красунею будемо, бачите, яка вона засмагла? Угу. От так гірський. От. Гірський, да? Так? Так, погане сонце в этот самий. Так, поки ми будемо пити каву, я зараз змонтую влог і виставлю. Сашка вже пішла варити мені каву. А як ми будемо випробувати отой мус, то вже я вам покажу в следующому відео. Ну, я, звісно, не така засмагла, як Сашка. Але ж теж трошечки так, скажімо так, Сашка трошечки є. Днів. Сашка 15 днів була. Так, все, друзі, пока-пока. А ще, друзі, будете дивитися відео, я ще не передивлялася. Якщо в мене там рот в шоколаді, поки я їхала в машині. Бо зараз прийшла Сашка, каже, а що це ти вся в шоколаді? То я їла морозиво з шоколадом. Ну, вибачте, в дзеркало не подивилася. Ну, я не знаю, може і не видно на відео, я ще не дивилася. Так, тепер точно всім пока. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черних.